Хмельницькому наша тричі! Навіть питань не виникало, де ми далі будемо служити. Безмежна любов, патріотизм до рідного краю, і ми вибрали саме Україну. Ми не маємо права не здійняти. Спочатку бійці його сприйняли за чужака, та потім він став для них як батько. Це найвище визнання на фронті. Він завжди йшов попереду. Мама, тато, все. Так, із тілом генерал-майора Сергія Кульчицького, нашого бойового генерала, гелікоптер якого вчора разом із 12 бійцями батальйону сиротів. Завдяки йому змогли вижити і продовжити його справу. Батальйону Кульчицького наша тричі! Слава! Слава! Генералу Кульчицькому наша тричі! Слава! Слава!